Революція на граніті, помаранчева революція, революція гідності почалися восени та мали на меті одне – захистити людську гідність. Що це за поняття – гідність та свобода? Для мене революція гідності почалась, мабуть, задовго до, тому що рік до цього пресинг, який відбувався в моїй громадській діяльності з боку попередньої влади, був настільки жорстким, що була евакуація моєї дитини з міста, були намагання віджати в нас громадську організацію з боку чиновників. 21 листопада 2013 року 1500 людей вийшли на площу в знак протесту. Тодішній президент Віктор Янукович відмовився підписувати угоду про асоціацію України з Європейським Союзом. Вночі 30 листопада на вулиці вийшло кілька сотень активістів, переважно студентів. Їх жорстоко розігнала поліція. Наступного дня, 1 грудня, у середмісті Києва з'їхалося сотні тисяч людей. Було прийнято рішення цього дня відвідати столицю, підтримати тих побитих студентів, які напередодні перетерпіли гоніння нашої влади. Можна було знову повірити в те, що у нас є живе свідоме суспільство, яке прагне змін в кращу сторону. Євромайдан став відправною точкою змін замість застарілої системи європейські цінності. Тому саме молодь була рушійною силою громадянської непокори. Іван Швая був учасником революції як журналіст. Згодом одягнув однострій та став до лав українських добровольців, які й досі виборюють бажану свободу України. Мій майдан почався з віче саме в моєму рідному місті в Костополі. От, оскільки коли ще акції були, перші акції були у Києві, саме стосовно асоціації з Євросоюзом. Я не прихильник вступу в Євросоюз, але асоціація, я думаю, це прийнятна річ. Чи досягли українці бажаного? Чи навчилися контролювати владу і брати відповідальність за свою країну? Напевно, ще пройшло недостатньо часу, щоб відповісти на ці запитання. Проте, принаймні, в нас є розуміння, що таке гідність та свобода, і якою ціною вони даються. Гідність для мене – це можливість для кожної конкретної людини робити вибір, за який вона не буде, так мовити, нести покарання. І, власне, День гідності, який ми будемо відзначати 21 листопада, це черговий день, дуже знаковий, дуже символічний для України, для українців. Так, поволі з народу поступово ми перетворюємося на націю, стаємо сильнішими та загартовуємося, вчимося жити і цінувати свою країну, свою гідність та свободу. Наталія Гейман, Юрій Краснощок, Євген Каденцов, Open News, телеканал «Відкритий».